Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють. Вітаю, це «Межа правда». Як завжди, працюємо вівторок о 20-й годині у прямому ефірі. Телефон студії «Незмінний» 43-39-00. І незмінним є генеральний партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють. До саміту у Вільнюсі щодо підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом залишилося майже тиждень. Чи буде підписана ця угода? Наскільки важливо, так, важлива є така подія для України і для кожного українця? А що буде у разі непідписання? Про це варто поговорити і у нас на регіональному місцевому рівні. Приєднуйтеся, телефонуйте, пишіть у соцмережах чи залишайте коментарі, свої думки на сайті телекомпанії. Це «Межа правди» і ми починаємо. Тоді ми запросили гостей. Давайте знайомитися. Отже, от біля мене Анатолій Вихрич, професор, доктор педагогічних наук, директор Інституту національного відродження імені Ігоря Герети. Вітаємо вас. Вітаю вас. І також ще один гість нашої програми – це Василь Паразінський, перший секретар Тернопільського обласного комітету Комуністичної партії України. Також вітаємо вас на «Межі правди». Добрий вечір, шановні тернополяни. Шановні гості, от, будь ласка, для початку озвучте свої позиції щодо можливої євроінтеграції України. Прошу. Я позиція, яка збігається з думками Народного руху України, дуже проста. Ми вже євроінтегровані. Ми є значною частиною як географічно в Європі. І не треба забувати, що, наприклад, 100 тисяч тернополян, це по мінімальних підрахунках, пані Юля, давно працюють і успішно в Європі як професіонали. Залишилось це узаконити, залишилось добитися того, щоб люди наші не їздили найметувати як туристи, а спокійно, як професіонали, могли собі заробити на хліб і забезпечити майбутнє своїм дітям. Ось і все. Дякую. Дякую, Анатолію Володимировичу. Василю Адольфовичу, комуністична партія, тобто фракція Комуністичної партії Верховній Раді, не голосує взагалі за законопроекти, які пов'язані з євроінтеграцією. Чому? Ну і ваша, звичайно, ставлення. Відповідь також дуже проста. Звичайно, моя позиція – це позиція Комуністичної партії України, нашої фракції у Верховній Раді України. І я скажу одним реченням, що підписання угоди з ЄС – це зрада народу України. Це продаж України, її народу в колоніальне рабство. Це є економічне та політичне втрата незалежності України. Пані Юля, зрозуміла думка. Чи можна погодитися і підтримати дане Ні, ну прошу, але хочу, щоб так? ми... Це так для початку. Ми ж будемо про це цілу годину говорити. І сподіваюся, що ми будемо говорити не лише між собою, а головне з глядачами. Тому приєднуйтеся. 43-39-00, телефон нашої студії. Для початку, щоб налаштуватись на прямий ефір, 5 коротких запитань і 5 коротких відповідей щодо правди. Давайте тепер почнемо з вас. Будь ласка. Прошу. Отже, чи справді потрібно 7 разів відміряти, а потім відрізати? Звичайно, так. Це наша народна мудрість. Чи всі помилки можна виправити? Я думаю, що так. Чи говорите ви собі правду? Так. А чи може правда зіпсувати репутацію? Ніколи. А чи не боїтеся бути слабким? Ні. Дякую за відвертість. І до вас звертаюся. Довіряючи, ви перевіряєте? Рідко. Правда може захистити? Завжди. Чи потрібно боронити правду правдами і неправдами? Правдами потрібно. Неправдами це нічого не дасть. Говорити правду і вірити в неї одне і те ж? Так. Як ставитися до сильнішого? З повагою. Дякую за правду і вам. Дякую. До сьогоднішньої програми на сайті телекомпанії ми розмістили опитування. Звучить воно так. Кращим майбутнім для України буде
І три варіанти. Вступ до Євросоюзу 85,3%, вступ до Митного Союзу 2,9% і відсутність союзів будь-ким 11,8%. Отже, 85,3, 2,9, 11,8. Отакими є думки тих, хто проголосував на сайті нашої телекомпанії. А я звертаюся до вчорашнього питання колег з ICTV в програмі «Свобода слова». І запитання було дещо іншим, але також тема ця ж. Чи потрібно рухатися Україні до Євросоюзу навіть за економічного погіршення стосунків з Росією? І там відповіли 64 – так, і 36 – ні. 64 і навіть 36 – ні. От такі є думки. І куди рухатися Україні, українцям, асоціація з Митним Союзом чи з Євросоюзом, як це може вплинути на життя кожної людини. От про таке будемо говорити. І, звичайно, оскільки ви як експерти будете говорити в студії, але важливо на початку, як на мене, почути людей. Ми сьогодні вийшли на вулиці і от з тим звернулися до них. Давайте послухаємо і тоді ви прокоментуєте. Тут і це опитування, і те, про що говорять люди. Увага на екран. Я думаю, що після вступу ЄС повинні змінитися нашим українцям, бо далі такого не може бути безладдю, як у нас є. Так як для молодих, так і для старшого віку. Покоління віку, подивіться, що робиться. Ніяких робіт, ніякого нічого немає. Це не шутки. Це дуже тяжко стало. Я сьогодні на пенсії, я повинна ще працювати. Для чого я повинна працювати? Я відпрацювала своє. Може, будемо краще жити по-європейськи, будемо орієнтуватися на другі країни, як другі живуть, так само і думаю, що нам буде краще. Временно ні. Покращиться, а через ене кількість років. Бо ж ніхто не хоче приймати бідну державу, так як наша, і давати якісь дотації, щоб ми з вами жили. То так не вийде, ніхто так нічого не дає. Так зараз то все сесія, то все підняти економіку, підняти. А як же її піднімати, коли Тернопілля, всі заводи стоять до єдиного? Там що, господаря нема чи держави нема в Україні? Мені вже все одно. Я вже добра не побачу при тій владі. І при тому, що я хоч буде євро, що я добра не побачу, бо тут так зразу не буде. І тут не буде, але хоч би ті діти, от ви молоді, може ви, для вас то ще все впереді, а для мене вже нічого не буде. Так що, якщо підпишуть, то без Юлі. Ну, підемо в Євросоюз, буде краще. Чим? Євро ж більше за долар. Наразі не зміниться. Тому що ще дуже багато проблем всяких в Україні у нас. Безробіття і все. Вирішити, так. Треба внутрішнє вирішити і таке. А я в політику не лізу, я вам скажу. Ви чули, думки різні, проблем багато. Давайте обговоримо. Якщо говорити про процент, який ви назвали, пані Юлю, то очевидно, я завжди казав, що тернополяни – мудрі люди. І як би хто не дискутував, вони вже давно зробили свій вибір. Вони бачили Митний Союз, мозолями бачили, руками своїми бачили. Не з вікна екстра вагона, не з борта літака, а своїми мозолями. Вони це відчули і бачили. І бачили те, що діється, починаючи з Перемишля. Мені легко на цю тему говорити, бо я був і там, правда, в бік Росії трошки раніше, а з Євросоюзу приїхав 4 дні назад. Знаєте, що вражає? Починаючи від Перемишля, таке враження, що це суцільний будівельний майданчик. Половина фінансів іде з Євросоюзу, половина іде від держави. От і таке враження, що іде повністю розбудова держави. Приїжджаєш до нас, наче хто закляв. І чоловік сказав, що держава бідна. Давайте так, ми дуже багаті людьми,
Ну, чомусь наших професіоналів розбирає та сама Європа, там же ж теж люди розумні, знають, коли це використовують. І там. Так, і мозолії, і голови, врешті-решт. Тому наша держава бідна на систему управління, яка просто економічно неефективна. Оце, на жаль. А багата людьми, і дуже шкода, що такі люди так по-бідному живуть. Колись угорець був у нас, тягнули вони десь газ по області, він сказав крилату фразу, каже, як добре, що ви не знаєте, які ви бідні. Тепер тернополяни знають, і їм прикро, і образливо. Дякую, прошу. Ви знаєте, всі без винятку наші тернополяни, які відповіли на запитання, за винятком от останнього, який сказав чоловік, що я в політику не лізу. Але він глибоко помиляється, тому що якщо він не лізе в політику, то він давно вже в цій політиці. Так як у нього немає, я переконаний, нормального гарантованого робочого місця, гідної заробітної плати, щоб міг отримати свою сім'ю і так далі, і так далі. Все, що пов'язано з гідним життям нашого співвітчизника. Але люди всі кажуть без виньку, що потрібні зміни, потрібні радикальні зміни, тому що куди вже гірше, яке вже покращення. І на жаль, на превеликий жаль, наші вітчизняні євроінтегратори не кажуть простим людям, що їх чекає після того, коли буде підписана асоціація з Європейським Союзом. Ніхто не сказав, що для всіх наших простих людей піднімуть пенсії, як в Європі. Ніхто не сказав, що будуть заробітні плати, як в Європі, що на кінець-то подолають корупцію, хабарі в наших медичних закладах, вищих навчальних закладах, що всі, без винятку молоді люди, які отримують дипломи, отримують гарантоване робоче місце. Вони не кажуть, що сьогодні в Європі на 25 мільйонів безробітних і все, що з цим пов'язано. Тому наших людей дурять і кидають кабалу. Їм не кажуть, що МВФ, якраз МВФ, Міжнародний валютний фонд і Європейський Союз диктує нам сьогодні, як нам жити, які повинні бути тарифи на ті чи інші житлово-комунальні послуги, на воду, на газ, електроенергію. Чому це відбувається? Тому що сьогодні наші вітчизняні євроінтегратори при владі, сьогодні їхні рахунки за кордоном, сьогодні їхні маєтки за кордоном, сьогодні їхні сім'ї живуть за кордоном, і вони відпочивають за кордоном, і дітки їхні навчаються за кордоном, і ніхто сьогодні з них не пов'язує своє майбутнє з Україною. А тут потрібно все зробити для того, щоб всі наші співвітчизники, які сьогодні 100 тисяч, одний опонент сказав, колега, 100 тисяч вони в Європі вже щастя знайшли, да вони в рабстві, потрібно про це говорити, вони сьогодні там батрачать, тому що тут вони нікому не потрібні. А кому вони потрібно? Вони в тому союзі? Вони потрібні тут. Потрібно створити тут такі умови. Тобто ви ні за митний союз, ні за Ми за митний союз. Ви тому, за митний союз. Тому, тому що з митним союзом ми відродимо нашу економіку. Я почула, можна я думаю, глядачі так. Можна тоді прошу, то в нас програма така. Якби ж було добре, якби ж воно було так, якби ж воно було правдою. Але Василь Адольфович сказав тут дуже чітко. Вони проти євро інтеграції, зрозуміло, і вони за митний союз. От назвіть мені один період в історії тисячолітній Україні, коли росіяни, причому не росіяни, владні структури Росії, вміли дружити з Україною. Один період. Просто коли Україні від такої співпраці було добре. І давайте подивимось ще на кілька простих цифр. На сьогоднішній день в Росії смертність перевищує народжуваність, і ця цифра становить один з центральних показників – мінус 4,8. Приблизно 2 роки і нема мільйона росіян. Отам зарита вся собака, чому тягнуть Україну, інші, немає людей. Тому сьогодні Putin and Company, вони готові зробити все, проплатити будь-яку партію, проплатити будь-яких агітаторів в цьому напрямку. Росія не може забезпечити себе людьми. Тому, відповідно, такі дії починаються. Тому на початку я сказав, що можна підтримати Василя Адольфовича в тому плані, він використав
поняття зрада і продаж. Це справді так, але це зрада і продаж, ну, я не хочу сказати росіянам. Серед них багато гарних людей. А от москалям і оті правлячі верхівці, оце повна зрада і продаж національних інтересів. Коли українцеві було добре від того Союзу? В 46-му році, в 30-х, коли мільйонами клали, у 20-му. Тобто, як не голодомор, то вбивство. А як не вбили еліту, слухайте, готую питання з історії економіки і дивлюся на фотографії еліти, української в тому числі, які лиця. Дивлюся на очі, дивлюся на лиця. Світло розуму пульсує, а потім читаєш. Розстріляли в 37-му, добили в 38-му. Звичайно, представник компартії сказав, це було давно. Ну, то хай інваліду-афганцю від того буде легше, що йому покалічили життя. Я не можу пригадати періоду, коли Україна виграла від наближення до Москви. Я вас продовжу, просто підсумуємо. Тобто, Василь Адольфович, опонент каже, що ми вже там були. В Союзі разом з Росією, в Радянському Союзі, в Євросоюзі ми ще не було. Тобто це щось нове. Я Анатолію Володимировичу нагадаю, хоч він старший мене, і в нього повинна бути пам'ять на в пам'яті набагато більше фактів реальних, тому що якраз Українська Радянська Соціалістична Республіка у складі Радянського Союзу досягла таких вершин, які на сьогодні, як кажуть, як до, на місяць долетіти. Я вам нагадаю, Україна була в десятці найрозвиненіших країн світу в складі Радянського Союзу. На 91-й рік населення України нараховувало 52 мільйона. Ви кажете, там страшилки згадали, ваші голодомори і таке інше. Це ваші голодомори. Я хочу вам сказати, це ваші. Так я вам хочу сказати, що шановний, я вам нагадаю історію, новітню історію, починаючи з 91-го року, коли ви і ваш рух валив Радянський Союз. Так без війн, епідемій і інших катастроф ми втратили за цих 22 роки 7 мільйонів наших співвітчизників. Ще стільки приблизно ваші демократи розігнали по всій Європі батрачити. І ви назвали цифру 100 тисяч. Да більше сьогодні батрачать на території Європи. І вони там, на превеликий жаль, не по своїй волі туди поїхали. Вони туди поїхали, щоб вижити. І всі ті помаранчі, ваші рухи, всі ті там жовто-блакитні і інші, довели до ручки наш народ. А якраз при радянській владі, при комуністах були всі наші тут працювали. Скільки було підприємств, фабрик, заводів, я не буду перелічувати, на території тільки Тернополя. А колишньої України безліч. Ваша думка зрозуміла. Я хочу лише сказати, що наші люди, так як працюють в країнах Європи, так і в Росії вони працюють. І дуже звичайно багато. Так. Давайте послухаємо думку першого глядача і продовжимо. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Ну, таке питання, ну як це не скільки питання, коротше, скільки думка. Прошу. От ну, пан Василь, коротше, розказує там це саме, наскільки коротше, за комунізм у нас було добре в той час. Але ви от скажіть, коротше, на той час, коротше, там ну, та як завжди, коротше, були це самі, як жили на той час влада і робочі. Ну і працювали, коротше, а це влада сама по собі, коротше, це саме вони ну, мали те саме. Тобто ви хочете сказати, як тоді були багаті і бідні, так і зараз? Як тоді влада жила, я так і хочу так. Сказати, коротше, а просто ну от на якщо взяти коротше євроінтеграція, так воно вроді досить непогано, коротше, але як нас там не чекають, так і в даний час, коротше, там навіть союзи нам чекають ну на рахунок Росії. Ми не потрібні, тільки потрібна наша земля і так далі. Ну, робоча сила і це. І Каті старається зрозумів. В даний час. Дякуємо, що ні там нас я не чекає. Я так зрозуміла. Я зрозумів. Я дам відповідь. Дякую за запитання цього чоловіка. Але якщо він пам'ятає радянські часи, але я так чую по голосу, що він ще молода людина. Ну, що трошки хвилюється, бо звичайно, прямий ефір, але як жили влада і люди в радянські часи. Я скажу, що
При владі була комуністична партія України, яка показала за 70 років, як потрібно господарювати, як потрібно піднімати економіку після воєнні часи, сільське господарство і так далі, так далі. І як прийнято говорити, я також скажу, якраз в космос полетів і в Радянському Союзі перша людина в світі. Ну, можливо, це не аргумент буде для тих, але що собі міг дозволити перший секретар райкому, міському партії чи обкому? Значить, обкомовському будинку квартиру. А давайте це не згадувати. Давайте не будемо згадувати. Ну, як жила влада? Просто а люди каже думку, хорошо. Хто дякую, де жив. І давайте про сьогодні, про завтра. Добро, добро. Як ми жили робочі? Бо ринок Євросоюз Україну розцінює, як, я так зрозуміла, як ринок збуту, чи там як буфер, можливо, дехто так думка каже, існує, але і не цікаві нам їхні проблеми. Ну, от так, скажімо. Але, дивіться, я щодо європейських партнерів. Ви пам'ятаєте, що кінцевий термін, тобто дедлайн, то ще, якщо я не помиляюся, мав бути минулого тижня. Єврокомісар приїхав сьогодні в Україну. І, ну, враження складається, що партнери, ну, не за будь-яких, звичайно, умови, вони йдуть на поступки, але намагаються і стараються, я так от дивлюся, що все-таки, щоб Україна підписала цю асоціацію. Але є певні вимоги. І вже, я думаю, люди знають ті вимоги. І вже багато що Україною зроблено щодо асоціації. Але євроінтеграційні законопроекти про вибори і прокуратури, вони зараз доповнюються з поправками. І начебто мають бути підписані 21 числа в четвер. А питання про вивезення в'язнів на лікування за кордон, тобто це питання Юлії Тимошенко, зараз займається цим питанням робоча група, але, наскільки відомо, питання є під великим запитанням. І прошу, щоб ми і про це поговорили. Прошу. Добре. Я тільки з вашого дозволу, є тема, яку я не можу обминути при всій індивідуальній повазі до Василя Адольфовича. У мене просто прохання на майбутню нашу розмову, щоб вона відбулася. Розумієте, певне, в житті кожного українця є речі святі і непорушні. Тому може бути толкова або зовсім безтолкова влада. І на то нема ради. Так буває в різних країнах. Може бути якийсь правитель не дуже доречний. Але такі речі, як жовто-блакитний колір, не ми його встановлювали. Ми десь, може, маленький грам приклалися. Це все-таки тисячоліття, тисячолітня його історія не, України. Це наша символіка держави 22 роки. Тому, ні, Юля, нашій державі так мінімум зо 3 тисячі років. Просто її постійно омолоджують. Для жінки це прекрасно. А трипільська культура – це чиє? Погоджуюся. Я маю на увазі зараз. Ну, офіційно так, зрозуміло. Тому, що стосується держави, що стосується тризуба, що стосується кольорів. Просто прохання навіть на цю тему навіть не згадувати. Тепер щодо самих законів, ви знаєте, якщо не будуть підписані документи, ця людина програє вибори 2015 року. Я думаю, йде зараз великий торг, йдуть якісь домовленості особистої безпеки, інші якісь моменти згадують минуле з боку сусідньої держави, я маю на увазі Росії, згадують майбутнє. Все-таки, ну, ми все одно будемо. Там єдине, що правителі можуть пригальмувати процес, не можуть зупинити. Тобто, думаєте, що конструктиву все-таки не буде? Вже не можуть зупинити. Я думаю, що це буде знайдений якийсь такий перехідний крок. Просто зупинити цього руху не можуть. Це неможливо. Тому отут просто діє два чинники. Особиста безпека, особисті фінансові інтереси. І ви знаєте, з точки зору психології, я би хотів, щоб наші тернополяни придивилися до очей, до фігур. Ну, дуже цікаво. Часом така велика людина, така вага, така сила. А в очах пульсує страх. Оця психологічна вічна категорія, ну, от людина боїться, людина невпевнена. От мені здається, оце ті гальма. Страх і теж, знову таки, страх втратити кошти, страх втратити владу. Тому перемовини йдуть, але Україна так само впевнено рухається в Європу, як наша збірна по футболу сьогодні рухається до Франції чемпіонату світу. Дуже надіюся, що закінчиться наш ефір. Ми таке порадіємо. Ми в кінці цього побажаємо. І після програми всі поїдемо дивитися футбол. У нас є глядачі і активні, ми їм за це дякуємо. Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Доброго дня.
Доброго дня. Я би хотіла відповісти на питання, або я не знаю, як звучить, чи задати питання пану комуністу. Включила передачу трошки пізніше, не знаю, як його прізвище. От ви говорите вперше про наших іммігрантів, які там сильно бідують. І якби в нас повідкривали заводи, всі би вернулись на заводи. Та ніколи. По-перше, хто розкрав заводи? В першу чергу, директори. А ким були директори? Комуністами. Робітник оборудування чи не крав, якби не було підписано директорами. Друге, відносно тих же емігрантів, ви думаєте, якби повідкривали заводи, вони би сюди вернулись? Ніколи. Вони побачили Європу, вони побачили інший світ, інший менталітет, і там би хотіли. І я, наприклад, хочу в Європу. Якщо вам не подобається, пане, Україна, так прошу в Росію, хай вас Путін візьме під свій захист. І третє, я би вас взагалі судила, що ви опаплюжили, сказали, той синьо-блакитний прапор. Ви не маєте права. Ви сидите в Тернополі і вас під суд. Дякую. Все. Дякую. Дякую вам. От я людина переживає і емоційно говорить, і правильно говорить. Звичайно. Ну я не знаю, чи пан, якщо комуніст, людина, певно, товариш звертається. Певно, звернеться. Комуніст ніколи не був паном і не буде. Я хочу відповісти слідуючим чином. Шановна тернополянка, звичайно, ті наші люди, які в Європі, вони не в змозі сюди повернутися, тому що вони не бачать свого тут майбутнього. І для себе, і для своїх дітей. Але якби тут була стабільна заробітна плата і європейські зарплати, європейські пенсії, то вони би на свою рідну землю, там, де їхні коріння би повернулися. І я думаю, що таких було би, можливо, там на пальцях перерахувати, які би не захотіли повернутися на свою рідну батьківщину і свою землю. А те, що ви кажете, хто там розкрав, звичайно, це тема іншої дискусії. Потрібно було в 91-му році таку супердержаву розвалити. І її розвалили. Тому що пів світу, в тому числі ця, в першу чергу, Європа, Америка працювала над цим планом. Тому що зрозуміли, що силою Радянський Союз не взяти. І цю державу зруйнували із середини. Ну, я вже казав, це інша тема. Давайте про це, давайте сьогодні будемо говорити про євроінтеграцію. Ви скажіть, будь ласка, хто вам із нашого керівництва, чи то вищого, чи то місцевого, що шановна пані, там, Тетяна, чи як вас звати, скажуть, от з підписанням 29.11 у вас стане європейська пенсія. Або у вас стане європейська заробітна... А ніхто не каже, що буде вже з підписанням. Почекайте. Ніхто ж не обіцяє. Люди, яких ви брали питання, кажуть, що потрібно щось міняти. Правильно. І необхідно скоро міняти. Але люди знають, що кажуть, що вони готові. Вони готові. Ми, комуністи, виступаємо за те, що кожний співвітчизник повинен дати свій голос. Добре. Тобто провести почули. Всеукраїнський референдум. Ми почули. І про референдум поговоримо. І скажіть, будь ласка, якщо у вас є щось, бо в нас є глядач. Я на зв'язку, люди активно телефонують. Ні, якщо люди телефонують, давайте, це святе. Це святе. Давайте наступний дзвінок послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Говоріть, будь ласка. Слухайте, ви так сильно я до пана Василя, він комуніст, так сильно хвалив комунізм. Ви скажіть, яка різниця? Ми виграли війну в 45-му році, так? Рівень то життя Німеччини, вона програла, забрали з Німеччини все. Рівень життя Німеччини і України. Є різниця? Є. Дякую. І логічно. Дякую. Є. Давайте тут не обговорювати. Це думка, це не запитання. Давайте продовжимо. Якщо можна, але є такою думка. Знищена хотів Німеччина. Хотів чоловік була... почути думку комуніста. Юлія Миколаївна, а ви не дали можливості відповісти. Дамо слово. Давайте коротко, репліку. Звичайно, є. Є. І вона буде і завжди. Тому що ми зовсім інші люди, з іншим менталітетом. Але якщо ви кажете про рівень життя, то якраз до 91-го року наші всі співвітчизники жили набагато краще. Але розвалюючи Радянський Союз в 91-му році, нам також рай
передбачали, що ми заживемо, той самий Кравчук, що ми будемо їсти сало, цукор, будемо їздити, все нам буде добре. Сьогодні рай за 22 роки побудували, Юлія Миколаївна, тільки окремі, такі як Кравчуки, Кучми, Ющенки і інші. Але рай за 70 років також не побудували. Шановна Юлія Миколаївна, сьогодні, через 22 роки, нам знову пропонують рай. Тільки вже інший. І знову розвалюють Україну. Давайте не про рай, добре, давайте про реалії. Дозвольте давайте. Тоді прошу. Сказати дві реалії. Ну, по-перше, Василь Адольфович допустив, я не знаю, чи це помилка, чи, можливо, це позиція, позицію треба поважати. Він взяв на свою партію відповідальність за всі 70 років. Якщо це свідома позиція, то потрібно справді глибоко співчувати, бо ми вже мали не один раз цю розмову. Тільки дуже печально, бо це чи такий вплив десь, чи, я не знаю, енергополя, ну просто люди не бачать, не чують оцієї межі правди. Ну, не можна говорити про окремий період, що було так добре, але я не можу забути, і про це говорив в цій студії. Коли в 47-му році мама йшла до школи, в 47-му році, після виграної війни, і обминали трупи на Вінниччині. Обминали трупи, щоб дійти до школи. Тобто це Голодомор у повному такому розпалі, за який добре. Це теж ті 70 років, якщо Компартія за це відповідає, хай відповідає. Тепер так, щоб не говорити про рай, бо то є свято. Про рай може говорити Гузар. Що нам грішним говорити? Давайте скажемо про інше. Що дає Європа? Європа дає стандарт. І Європа дає стандарт наступний. От, правильно жінка сказала, що люди не повернуться на наші заводи, навіть якби вони запрацювали, а якщо повернуться в рамках Єврозони, Євросоюзу, то вони скажуть, ми готові тут працювати при зарплаті 700 доларів у місяць. Зарплата учителя, ну от я ж кажу, три дні назад повернувся з Польщі. Зарплата учителя такого ж професіонала, як наш тернополянин, це від 1000 доларів і вище. Дає стандарт захисту. От, там ніхто не дозволить на людину, ви певне чули, можливо, молодь дивиться, як Варцяний виховував свою футбольну команду. Там давайте. Це неможливо. Давайте будемо про реалії, а не про футбол. Так, хоч футбол нам також потрібен. Давайте так, про реалії, але давайте, щоб ми встигли Юлія, все. Юлія Миколаївна, дозвольте мені відповісти, тому що 70 років я відповім, давайте. Якщо Анатолій Володимирович забув, що ми побудували велику-велику країну, яка була найрозвиненішою в світі. Ціна. А що зробили ви, в тому числі ваш рух з 91-го року, крім того, що розвалили Радянський Союз? Збудували ви сьогодні Україну. Ви Україну? Да ви її знищили, до цих пір нищите. Ви знищили безкоштовну освіту, ви знищили право на труд, ви знищили безкоштовну медицину, ви породили безробіття, ви породили хабарі. Ви сьогодні як професор і викладач, так? Скажіть, будь ласка, чи існує у вас корупція? Я впевнений, у вас корупція існує. У вас а ви це кажете, де? У вас ви, це де? В Україні? У вас в вищому начальному закладі. Ні, і давай, в Україні ні, також. Ні, Юля, принципове питання. Шановний Анатолій Володимирович, я вам скажу, ви кажете, там мама ходила в школу і трупи переступала. Так. То я хочу сказати, а чого ви не кажете про батька? Я не помиляюся, ваш батько український радянський поет, так? Він український поет. Він український радянський поет. І він 61-го року, якщо не помиляюсь, був членом Комуністичної партії Радянського Союзу. Відповім. То якщо ви пам'яттю батька свого дорожите, то також не забувайте. І якщо не помиляюся, він у вас був комуністом настоящим. А як казав Тарас Григорович Шевченко, із славних прадідів великих пращури погані, або діти погані. Тому, шановний Анатолій, я вже відповім. По-перше, якраз. Я так бачу, потрібно про це пам'ятати і завжди. Юля, від своє коріння цінити. Юля, тому що це я наша історія. Я вас мушу зупинити. Але відповідь же мусить бути. Однозначно відповідь. Одним реченням, Юля. Я не буду навіть просити. Але скажу, давайте про які ми трупи? Не будемо... Давайте зараз будемо говорити, що Юля, ви зробили з Україною. Юля, просте питання. Ну, по-перше, почекайте. Юля Володимирівна, людина каже про матір. Я не Миколаївна, говоріть тоді, пані Юля. У мене також є були батьки, давайте, на жаль, вже їх немає. Давайте відповідальні беремо звіно. Ні, це однозначно, без особистих просто. Речей, але є проста річ. Так.
справді професор Вихрущ працює у вищому навчальному закладі. І ви знаєте, оце нас дивляться люди, і ніхто не може сказати, що заплатив 5 копійок. Але от є просте питання, Василь Адольфович. От я заробляю на хліб як професійний викладач, чесний викладач, високопрофесійний, який має 40 кандидатів наук, 2 доктори. Чим ви заробляєте? Я чим заробляю? Як ви заробляєте? Я заробляю на своїй посаді працюючи. На якій? На якій? Першим секретарем Тернопільського обласного комітету комуністичної партії. Хай вас Бог береже на цій посаді. Давайте ми слухаємо глядача, а я прошу режисера підготувати де-факто, бо час дуже швидко йде. Слухаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу звернутися до товариша комуніста і спитатися його. От він говорить про здобутки великі. А чи пам'ятає він ті часи, як ми за 200 грам масла, за пачкою масла стояли цілу ніч в черзі, щоб купити в 8 годині? Чи пам'ятає, як давали талончики на сирники, на оцет, на мило, на цукор? Він говорить про здобутки. І це правда? Ну, але ж і в той же час він, може, того не знає, бо вони отоварювалися в спецмагазинах, лікувалися в спецлікарнях. І люди забули слово «купив», а було тільки слово «от дістав по блату». Люди тоді забували вже слова «купив». Чи він пам'ятає ті часи? От питання в мене до нього. Давайте лише коротко, я вам дуже вдячна. І кажуть, що є дзвінок готують з Києвом, бо ми попросили зв'язатися з експертом. Я вам хочу відповісти чітко, що я дуже пам'ятаю ті часи, коли розвалювали Радянський Союз. І все робили для того, щоб створити дефіцит і все, що з цим пов'язано. Так що дуже хорошо я пам'ятаю. Добре, давайте послухаємо. Ми записали синхрон сьогодні з Теодозієм Кухарським, це заступник голови Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». І попрошу нашу журналістку зв'язатися з експертом з Києва. Євросоюз справедливо ставить оці вимоги, які мають засвідчити бажання України бути в Євросоюзі. Однозначно, що опір владних структур щодо звільнення, виконання умови, що звільнення Тимошенко, змушує опозиційні сили, які, до речі, як ніколи сьогодні єдині, з самого верху до низу, йти на поступки владі. Це і диктується і позицією Юлії Володимирівни Тимошенко, яка говорить, що для неї Україна і Євросоюз – це на понад усе. І, можливо, ви вже бачили, що вчора на робочій групі пішли на поступки практично, що відмовилися від вимоги звільнення Тимошенко. Головне, щоб вона по їх була відправлена на лікування. Прийняли умову партії регіонів, що цей термін перебування на лікуванні за кордоном не зараховується до відбування покарання. Тобто, що це робиться все для того сторони опозиційних сил і Юлії Володимирівни особисто, щоб угода ця була укладена. Щодо перспективи подальшого, ну, враховуючи позицію більшості, поза всяким сумнівом, громадян України, це показує всі опитування, включаючи опитування на Сході, Півдні України, що вони бажають жити в Європі, в цивілізованому світі, і влада змушена з цим рахуватися. Ми віримо, що все-таки угода буде укладена, тому що Україна є і буде європейською державою. І Європа надзвичайно цінує Україну як європейську державу. Це і стосується не тільки, а й Сполучених Штатів Америки. Тобто всі, хто хочуть бачити демократичний світ, яка от повноцінним, це місце України тільки в ньому. Такою є думка однопартійців щодо Юлії Тимошенко цього питання. А у нас на зв'язку є Роман Соломанюк. Пан Роман – експерт Центру з інформаційних проблем території Національної академії наук України. І він є в Києві. І, пане Романе, доброго вечора, чи ви нас чуєте? Добрий вечір. Доброго вечора. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи буде, на вашу думку, підписана угода? Доброго вечора, шановні тернополяни, шановні гості в студії і ведучі. Я думаю, що це питання однозначне, що швидше за все асоціація буде підписана. Як вже говорили сьогодні і гості в студії, більшість наших, скажімо, великих підприємців чи олігархів, яких називають, вони вже живуть в Європі, скажімо, металургія, вона зав'язана на європейські ринки,
І навіть, можливо, я відкрию секрет, але донька основного апологета Митного Союзу Володимира Путіна теж проживає в Голландії. Це перша теза. Друга теза, навіть якщо з якихось причин не відбудеться це на Вільнюському саміті, то це відбудеться, можливо, на 2-3 роки пізніше. Тому що процес вже пішов, це якщо проводити паралелі, приблизно те саме, що було з розвалом Радянського Союзу. Коли він почав розвалюватись, то попри прогнози експертів, ще в 89-му році говорили, що Радянський Союз збережеться, він розвалився. Те саме буде з Європою, бо фактично еліти, що українські, вони вже є там в Європі. Те, що діється зараз, це може бути певним способом загравання домовленості чинної там владної команди української з російськими елітами, і це вигідно перш за все для російського керівництва з ідеологічної точки зору. Для того, щоб втримати владу там в Росії, потрібно продемонструвати свій вплив на Україну. А демонструвати це можна тільки показуючи, як утримують пострадянські республіки. Але знову ж таки, це дуже, скажімо так, хиткий зв'язок, бо він тримається переважно за рахунок якихось ресурсів. Я припускаю фінансових. Поки ці фінансові ресурси має Росія, то якимось чином вона може впливати на українську владу. Пане Романе, а скажіть, будь ласка, а от в разі, ну будемо сподіватися, я принаймні, от як громадянка, я маю право сказати в авторській програмі про те, що сподіваюся, що угода буде підписана. Але а якщо не, ну в разі не підписання, наприклад, угоди, чи як ви думаєте, як експерт, а не може вибухнути новий Майдан? Чи люди не вийдуть на вулиці, наприклад? Ну, я припускаю, що нового Майдану не буде, оскільки немає такої напруженості, і це кардинально нічого не змінить. Можливо, будуть якісь акції протесту, це буде показано і владі, але, скажімо, це питання просто часу, від 3 до 5 років. Тут дуже все зав'язано на енергетиці, зокрема на так званих нафтогазодоларах, які формують приблизно 56% бюджету Російської Федерації. Це є той ресурс, за допомогою якого впливають на пострадянські країни. Зараз вже всім відомо, що розпочався видобуток сланцевого газу і в Польщі, і вже почалися розробки в Україні. Так от, коли в Сполучених Штатах почали активно видобувати сланцевий газ, ціни на газ на внутрішньому ринку впали приблизно в 2 рази – з $500 до 200. І ситуація тоді змінилася відносно і виробництва, і ціни, і так далі. І якщо це станеться на європейському ринку, то Росія втратить цей фінансовий ресурс. Якщо повертатись до історії, то однією з головних причин розвалу Радянського Союзу було різке падіння цін на нафту, і Радянський Союз просто не мав економічного важелю втримувати республіки. От, і вони просто розлізлися. Те саме буде з Росією. Єдина загроза, яка може бути, якщо не підпишуть асоціацію зараз у Вільнюсі, що через кілька років процес розвалу і в Російській Федерації будуть більш швидкими, більш деструктивними, і тоді є загроза навіть для України. Це стосується. Я вам вдячна, і на завершення, як громадянин, ви за євроінтеграцію? Я за євроінтеграцію в тій частині, де це є позитивно для України. Тому що, наприклад, от сьогодні президент Європейської Ради, це такий орган, куди сходяться представники урядів різних держав, він сказав, що потрібно, Ван Ромпей, він сказав, що потрібно відмовлятися від таких термінів, як народ і батьківщина, оскільки буде єдиний європейський народ. Це ми все проходили в Радянському Союзі з радянським народом. Тобто, я думаю, повинна зберігатися національна ідентичність, якісь національні Дякую. Безперечно, з економічної, політичної точки зору нам вигідно. Пане Романе, дякую. Дякую за дзвінок, дякую за думку. Роман Соломонюк, експерт Центру з інформаційних проблем територій Національної академії наук України з Києва телефоном. Дякую, що він дочекався дзвінка. Але, давайте буквально по 2 слова і підемо на рекламу, а потім скільки часу в нас залишиться. Я єдине, що скажу, прошу, пані Юлію, дуже розумно, гарно говорив пан Роман, він допустив одну маленьку неточність. Майдан буде. Майдан, оце його думка. Майдан буде, тільки не у 2013 році. І Майдан буде не через Вільнюс, умови, якісь інші. Просто я дивлюсь по Тернополю, ми коли їдемо десь просто в громадському транспорті, дивлюся на лиця людей. Дуже багато голодних, дуже багато сумних і бідних,
і дуже багато сердитих. І коли оцей відсоток сердитих дійде до межі, коли не буде атак до коли цього йде. Коли соціально-економічні проблеми. Так, от тоді оце взірве, як і разом з котлом, і вбив Митного Союзу, викинуть тоді всю оту групу. Заклики, ні, та, позиції, ні, і хто захоче буде жити дякую. В Митному Союзі. І ваша, будь ласка, репліка. Звичайно, я проти майданів. Ми вже пройшли ці майдани і нічого вони не дали. І то, що каже Анатолій Володимирович, що люди похмурені, сердиті і так далі, і напівголодні, і є голодні, це якраз здобутки в лапках вашої влади. Це якраз здобутки, яких ви досягли за 22 роки так званої незалежності. Але я хотів би сказати про інше. Так звана незалежність. Що, так би й вдарив. Давайте повернемося все-таки до фактів. Що дасть євроінтеграція для України? Але про це поговоримо після реклами. Що я дасть? З вами реклама. Це «Межа правди». Працюємо в прямому ефірі. Телефон в студії 43-39-00. І партнер нашої програми, генеральний партнер нашої програми – це будівельна компанія «Креаторбуд». І гасло відоме – компанія, якій довіряють. Я би, шановні учасники програми, повернулася до питання економічного. Бо лякають і кажуть, що ми Європі не потрібні, а якщо потрібно, то можливо тільки для того, щоб як ринок збуту, що ціни – тоді впадуть, виробництво, ціни зростуть, зарплати у нас малі, виробництво взагалі буде знищене. Те навіть, яке зараз є. Я буквально сьогодні, вчора говорила з керівниками підприємств, які виробляють у нас. Кажуть, ні, ми не боїмося, ми конкурентно спроможні. Навпаки, кажуть, що будуть розширені ринки збуту в Європі для них. Такою є дума наших виробничників. А ми звернулися сьогодні до Петра Мокрія, це голова Тернопільської обласної громадської організації підприємців Тернопілля. І давайте послухаємо його думку від імені підприємців Тернопільщини. Підприємці чекають від підписання угоди про асоціацію. Це перш за все зміни законодавчої бази, яка би стимулювала розвиток виробництва. То не секрет, що сьогодні в нашій державі взагалі люди всім займаються, підприємці в тому числі, це десь щось купив, щось продав, на тому щось заробив, але бюджет від того набагато не збільшується, немає ніякого розвитку в державі, і ми бачимо, до чого це вже дійшло. Тому це, і звичайно, це буде, в зв'язку з підписанням цієї угоди, це буде інвестиційний клімат покращиться, адже будуть діяти однакові закони, як і в Європі, митні, так і в нас. І буде велика конкуренція, і, звичайно, ці сьогодні, дехто говорить, що ціни будуть збільшуватися, це неправда. В Польщі, коли підписала таку угоду, ціни впали на 70% в зв'язку з тим, що на ринок прийшла конкуренція, прийшли інвестиції, почали виробляти якісні товари, і вони дешевші. Модернізація виробництва, всі чекають, що, звичайно, з підписанням цієї угоди відбудеться, тому що в нас є такі заводи, які ще із 90-х, наприклад, Луганський Емальзавод, він з 1901 року, як построєний, там ще ні копійки не було вкладено і так далі. Ну, це шлях нікуди. Тому і також підприємці чекають, що законодавча база європейська все-таки ударить і по корупції, яка сьогодні є основним чинником, який все тормозить розвиток і виробництва, і експорту товарів. Такою думкою є від підприємців, а я додам ще, що чим же краще Європа. Європа, ну, оскільки ми на межі правди, це відповідальний політик, а ви є політиками, який йде у відставку, якщо його зловили на відвертій брехні. Це вищі стандарти життя. Європа – це можливість почуватися захищено. Це відсутність кордонів. І хто бував, бачив, переїжджаєш, Польща, Німеччина, навіть не відчуваєш, ти вже в якій країні. Це чисте повітря, це якісна і доступна освіта. Та і медицина – це шлях до динамічних перетворень. От я дивлюся думки молоді, і от вони вважають так. А чому саме на них опираюся? Бо
майбутнє за ними і для них. Ви абсолютно праві, пані Юлю. Так як я не одержую від партійних структур зарплати, завтра зайду в лекційну аудиторію, факультет соціальної роботи, будуть сидіти розумні, творчі, гарні діти. І запам'ятайте одне, от там прозвучала одна репліка: ми надзвичайно конкурентоздатні. Слухайте, ми заходимо в різні аудиторії. Я бачив наших робітників, бачив нашу професуру. Не розділяйте. Ми всі найметуємо при можливості. Але ми гірше одягнуті, не завжди такі ситі, не завжди наші портрети там такі, може, лосняться від жиру. Але коли виходимо десь до конкретної роботи, ну, біг-бег наші кращі, ну, принаймні не гірші. Європа вона трошки сита, вона вже трошки така, знаєте, на тому така розвезена. Українець, галичанин, коли доривається і має цю роботу, він нормально заробляє, і це правда, це правда. Це правда. І ще одна річ, це не межа правди, це вже сама правда. Хай би тернополяни ще запам'ятали одну річ. Казав мудрий Роберт Фогель, лауреат нагороди Нобелівської, що все вирішують в будь-якій державі 1/3 висококваліфікованих працівників. Отут би нам зберегти нашу еліту, і тоді все буде в порядку. А до Європи я добавлю ще до зарплати до всього іншого. Вони ж ніколи не чули про таке диво, як ямкуваті дороги. Бо ямкуватість, вона ж не на дорогах, вона в головах чиновника, який краде і не може зупинитися. І останній штрих. Давайте останній, бо останній, немає часу просто. 100% дошкільні установи і на одного учня, на одного дошкільнята $8,000 в рік. Це стандарт європейський. Все. Прошу. Шановні тернополяни, я хотів би, звичайно, наголосити на слідуючому, що Європа нам не по карману. І якщо хтось пам'ятає зовсім недавно заяву нашого президента Віктора Федоровича Януковича про те, що на адаптацію тільки одних вітчизняних підприємств до європейських стандартів нам необхідно від 100 до 500 мільярдів доларів. Сьогодні Україна таких грошей не має. Недавно, якщо не помиляюсь, 13-го заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров, що також, щоб провести наші вітчизняні підприємства до євростандартів, необхідно 150 чи то 160 мільярдів євро. І він також не сказав, що Європа нам дасть. Нам Європа лише обіцяє 600 мільйонів. Порівняйте, арифметика дуже проста. 150 мільярдів євро і 600 мільйонів. Це говорить про те, що не на руку Україні якраз ця подачка. Ця подачка швидко за рік чи за два буде знову з'їжджена, пропаде безслідно, половину розкрадуть і знову. Але Європа на сьогодні вимагає, щоб Україна відкрила свої кордони, щоб сюди секонд-хенд везли ніч і день, і щоб всі геномодифіковані отрута знову появилися у нас. Я мушу вас тому, давайте шановні, завершувати, немає шановні, часу. Шановні, я хочу сказати, що євроінтеграція для нас – це кабала. І сьогодні ні один чиновник не сказав, що з підписанням ви заживете краще. Дивіться, ми вже не встигаємо вивести людину. Ну, хотіли останній дзвінок, але просили передати думку останнього глядача, що повернення до Митного Союзу – це повернення до ГУЛАГу. От такою була думка останнього глядача. Ми мусимо закінчувати. Ви казали якусь репліку. 30 секунд, не буквально більше. Василь Адольфович дуже гарно сказав. Він навіть використав мову сусідньої держави. Європа нам не по карману. Я скажу просто. Я не знаю, чи нам Європа по кишені. Я знаю, що москалі нам не по серцю. І тому, куди б ми не йшли, все одно старий лозунг галичанський «Геть від Москви» буде актуальний. І на то нема ради. Я дякую вам за участь, дякую глядачам, які дивилися, були активними. А є ще одна думка, що незалежно від результату саміту Східного партнерства у Вільнюсі, в долі України відбудеться докорінний позитивний перелом. І я, дай Боже, на це сподіваюся. Дякую, звичайно, усім. Дякую нашому генеральному партнеру. Це будівельна компанія «Краторбуд», компанія, якій довіряють. Ну і, як ви вже сказали, дивимося футбол.
програма завершується. І бажаємо, бажаємо перемоги однозначно, щоб вони вибрали право взяти участь у світовому чемпіонаті в Бразилії. Можна і успіхи вже ні, не можна ні півхвилини. Всім нам успіхи. Вирішувати долю народу має право кожний наш громадянин. Звичайно. Тому необхідний це український. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють.